Їхні твори визначають наш побут, відзеркалюючи внутрішній світ у мовчазних свідченнях своєї епохи. Будівлі у стилі Ренесансу, просвітництва чи модернізму століттями супроводжували покоління, руйнуючи політичні кордони. Творці виконували замовлення і формували світогляд суспільства водночас. У 1929 році головним архітектором Рівного стає Семен Юліанович Сидорчук. З брудного, як згадували іноземці, місто невдовзі перетвориться на успішний бізнес-центр Волинського воєводства. Зочі розробляє проекти забудови приміських територій, планує державні установи, школи, торгівельні заклади та переймається іншими проблемами. Що збудували, а що залишилося кресленнями на папері? Які твори Сидорчука супроводжують життя рівнян нині? На початку ХХ століття місто згадують як один із перспективних центрів Волинської губернії. Документи не фіксують великих промислових об'єктів, однак прокладена нещодавно залізниця призвела до збільшення населення у декілька разів. Сюди їдуть торгувати, займатися дрібним підприємництвом. Окрім того, Рівний стратегічний військовий центр. Проте після Першої світової війни місто зазнає чималих втрат і руйнації. Коли за умовами Ризького договору наше місто, як більша частина Волині, відійшли до Другої Речі Посполитої, то, звичайно, перед громадою і перед польською адміністрацією постало питання, що робити з забудовою міста, якими шляхами відбудовувати місто, розвивати його далі, по яких проєктах, якими напрямками. Включення частини Волині та інших земель Російської імперії у Варшаві розцінюють як відродження колишнього потужного політичного утворення на сході Європи Речі Посполитої. Державні керівники активно фінансують розвиток регіону. З тих матеріалів, що є в архівах, в музеї, судячи по спілкуванні з тими, хто тут жив, влада, звичайно, збиралась бути тут довго, адже в різних сферах було намагання провести реформи. Господарськими проблемами переймалися чиновники різних рівнів, а відбудовою, благоустроєм та зовнішнім виглядом – архітектори. Як і в багатьох інших населених пунктах, у Рівному відчуватимуть дефіцит кадрів. Місто на початку 20-х років не мали архітекторів в принципі, архітекторів і фахівців, які би займалися його розбудовою, проєктуванням. Такі архітектори з'явилися на самому початку 20-х років минулого століття. І Сидорчук, напевно, став одним з найбільш яскравих представників цієї когорти адміністраторів. Попередники та наступники Сидорчука переймалися зовнішнім виглядом та прагнули надати європейськості місту. Разом з тим, Семен Юліанович відрізнявся систематичним та індивідуальним підходами. У 20-х роках минулого століття міста східних воєводств Другої Речі Посполитої згадують як брудні та неохайні. Польська влада фінансує проведення каналізацій та благоустрою. У Рівному відповідний проєкт розробляє Семен Сидорчук, що свідчить про його фахову універсальність. На початок 20-х років серед міст Волинського воєводства лише в Острозі діє центральна каналізація. У свою чергу, Рівне ще з 19 століття згадують як особливо брудне, адже колишній садово-палацовий комплекс перетворився на зруйнований палац, оточений болотом з огидним запахом. Однією з перших задач, яка вирішувалася, це була ідея інженерного благоустрою, тобто влаштування каналізації, водопроводу і каналізації. Це стосується як Луцька, так і Рівного. І ось завдяки тому, напевно, в тому числі завдяки тому, що Семен Сидорчук мав дуже гарну освіту архітектурно-будівельну, він міг виконувати такі роботи. А ці роботи потребували не тільки вміння проєктувати, але й вміння робити розрахунки. Польська архітектура міжвоєнного періоду, на відміну від загальноєвропейських тенденцій, мала власні особливості. Спеціалісти крокували в ногу з часом, додаючи певні національні мотиви. Таким чином, поляки підкреслювали власну автентичність. Ще в ті часи стало перед вибором. З одного боку,
вся Європа в 20-30-ті роки пішла шляхом активного впровадження модерністичних течій, на чолі з такими архітекторами, як Вальтер Гропіус, міс Ван де Рое і інші. А з іншого боку, відродження держави польської вимагало як найпотужнішої ідентифікації свого автентичного архітектурного минулого. Так у Рівному з'являються споруди з характерними рисами конструктивізму поруч з неокласицистичними. Архітектор Семен Сидорчук спроєктує дві споруди, які вціліли до наших днів і подекуди відзеркалюють тогочасні протиріччя. Окрім того, він також планував цілі райони Рівного та інших міст. Місту Рівному він присвятив лише 2 роки свого життя. Чомусь це склалось, теж важко сказати, чому так мало. Документи про це нічого не говорять, у всякому разі ті, які віднайдені на сьогоднішній момент. Чому так мало? Але, тим не менше, він встиг зробити для Рівного достатньо багато. Він працював як генпланіст, тобто проєктував окремі частини міста, передаючи своє бачення розвитку міста, якби створюючи такі ідеальні моделі для його розвитку. Ось проєкт забудови району на території парку, що тоді належав Любомирським, виконаний Семеном Сидорчуком, очевидно, на замовлення міського магістрату. Планувався цілий масив житловими будинками, який прилягав би до вже існуючого грабника. Зверніть увагу, тут також вулиці мають заокруглену форму. Така геометрія домінувала при плануванні тогочасних міських районів у Європі і через Польщу дійшла до Волині. На території цього житлового кварталу мали розташуватися 2, 3 і 4-поверхові будинки, як блоковані, так і багатоповерхові, які мали бути розташовані на території дуже гарно озеленених дворів, скверів і вулиць. І відповідно створювався такий теж ще один взірцевий район, як і грабник, який розташовувався взагалі поруч. На відміну від району Грабник, який поляки запроєктували раніше, проєкт забудови території, розташованої поруч з гіркою Любомирських, залишився нереалізованим. Проте креслення вражає фахівців просторовим уявленням та образним мисленням автора. Семен Сидорчук розпочинає кар'єру в літній резиденції Миколи II в Царському селі. Чиновники палацового управління помітили індивідуальний підхід і талант молодого випускника. Працюючи тут протягом наступних дореволюційних років, будівничий здобуде багатий досвід, який застосовуватиме потім будь-де за архітекторським кульманом. Ось одне із перших творінь Семена Сидорчука до революції – музей історії російських військ, а потім так звана Ратна палата. На той час в імперії звертаються до архітектурних національних рис минулого. Рішення будівничого затвердили одразу після першої спроби. Це була будівля такої нерегулярної в плані форми, з внутрішнім двором, з великими залами, в яких мали експонуватися не тільки підтвердження російської військової доблесті, атрибути військові різноманітні, але також портрети героїв війни 1812 року. Ось ще одна споруда, спроєктована Семеном Сидорчуком, коли він працював у Царському селі. Проєкт затвердила сама імператриця. Дослідники біографії архітектора, окрім таланту, відзначають глибоку та всебічну освіту, яку отримав молодий юнак в одному з кращих вузів імперії. Це була не Академія мистецтв у Петербурзі, а Інститут цивільних інженерів. Межа 19-го і 20-го століть стала тим періодом, коли цей інститут переживав такий дуже потужний розквіт. На той момент в його стінах викладали визначні тогочасні архітектори, які мали власні погляди на розвиток архітектури не тільки в Російської імперії, але й європейської архітектури. У 1907 році Сидорчук закінчує інститут із золотою медаллю. Складно уявити, наскільки успішною склалася доля цього талановитого та освіченого юнака, якби не Перша світова війна. 3 роки він служитиме у війську, а після війни працюватиме у різних містах Східної Польщі. У Рівному збереглося 3 згадки про архітектора Семена Сидорчука. Споруди добудовували, змінювали зовнішній вигляд, але вони донині нагадують про талант творця.
таким запроєктував приміщення Семен Сидорчук для української гімназії у Рівному. Нині це частина 15-ї школи. Зліва, напевне, планувався спортзал, однак його не побудували. Будівля чи не найкраще відображає тогочасну архітектурну моду в Польщі. Півкруглі декоративні арки першого поверху відображають захоплення минулим. З іншого боку, прямі лінії, геометрія вікон другого і третього поверхів, строгість інших деталей – характерні риси конструктивізму. В одній споруді митець талановито поєднує протилежні тенденції, таким чином виконуючи тогочасні запити польського суспільства. Крім того, є відомості, що Семен Юліанович причетний до реставрації школи імені Сенкевича, нині це приміщення третьої школи Рівного. На жаль, тут складно розгледіти будь-які архітектурні свідчення минулого. Третя споруда, що нагадує про автора – будівля по вулиці Симона Петлюри, виконана на індивідуальне замовлення. Взагалі, вілли на той час були великою рідкістю. Об'єкт, який був запроєктований як вілла, як індивідуальний житловий будинок, в стилі такого модерну, раціоналістичного модерну течії, яка була дуже поширена на початку ХХ століття в Росії і в Європі. До Рівного дійшла аж наприкінці ХХ століття, до 20-х років ХХ століття. Автор готує два варіанти споруди, перший з яких відрізнявся вкрапленнями барокових елементів, а другий – строгими формами модерну. Замовник приймає другий, який, на його думку, виглядає більш сучасним. Семен Сидорчук проєктує територію та павільйон для відомих волинських торгів, що запрацюють від 1930 року. Вони розташовувалися на території парку Любомирських та потребували певного благоустрою, над чим і працював архітектор. Сидорчуком був запроєктований головний павільйон. На жаль, до нашого часу проєкт не зберігся, і точно важко сказати, який саме з павільйонів він запроєктував. Але тим не менше відомо, що був проведений конкурс, і він чесно переміг в цьому конкурсі. Благоустрій волинських торгів Сидорчуком бачили надзвичайно багато людей, адже ярмарок був відомий на всій території Польщі. Унікальне явище на території всілої Польщі, да? Тому що сюди приїздили люди з Вроцлава, з Кракова, з Варшави, з Лодзя Гданська і так далі. Ну, Рівне не було вибрано випадково для цього, тому що були інші, очевидно, претенденти для таких ярмарок. Але очевидно, що стояла мета якось оживити саме східні кордони. Польська влада стратегічно мислила стосовно розвитку східних воєводств. Ось проєкт поступової забудови Рівного, який планували втілити до 1968 року. На заваді стала Друга світова війна. Семен Сидорчук невпинно шукав посаду, яка задовольняла б амбіції і відповідала компетентності. Він часто переїжджав і працював у різних містах Поліського і Волинського воєводств, де проєктував навколишній світ городян. Завдяки його зусиллям Рівне стало одним із найуспішніших міст на сході Другої Речі Посполитої.